На початку липня «Укргазвидобування» завершило буріння нової розвідувальної свердловини глибиною 6600 метрів, яка стала найглибшою в історії компанії. Її дебіт сягнув високого показника 150 тисяч кубометрів на добу. Родовище, на якому проборили свердловину-рекордсменку, відкрили лише в 2019 році, тож завданням нової свердловини була дорозвідка вуглеводневих покладів та уточнення геологічної будови родовища. Виконані промислові геофізичні дослідження дали змогу приростити понад 100 мільйонів кубометрів видобувних запасів вуглеводнів. Над проєктуванням і будівництвом цієї особливої свердловини працювала команда фахівців різних напрямів, що дало змогу виконати роботи якісно в стислі терміни. Наші буровики ще раз довели свою майстерність у бурінні на глибокі продуктивні горизонти. В результаті – додатковий видобуток і перспективи для подальшої розробки родовища, зазначив Олег Толмачев. Щодо інших новин тижня. Іфндунхо поглиблює партнерство Асоціації газбувних компаній України. Укрнафта розпочала буріння нової свердловини на Львівщині. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш інстаграм, ютуб та фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.